Петро Порошенко, пане президенте, президент Байден пов'язав війну Ізраїля проти Хамасу з війною України проти Росії. На його думку, це однакові речі. Чи бачите ви зв'язок між протистоянням Ізраїлю і Хамасу з протистоянням України і Росії? Дуже дякую, Ніку. Найперше, я хочу подякувати Пітеру та усім учасникам Галіфакського міжнародного безпекового форуму. Усі мої друзі єдині і солідарні з Україною. І цього року всі теми починаються зі слова «Україна». Чому так сталося? Тому що зараз вирішальний момент у війні. Цієї ночі мені зателефонували і повідомили, що брат мого головного дипломатичного радника сьогодні в Гуляйполі. Цієї ночі там розпочалася тактична наступальна операція. Мені зателефонували з Авдіївки. Коли почалась війна, там було 27 тисяч людей. Сьогодні в Авдіївці 500 людей. Чи знаєте ви, скільки російських терористів та окупантів були знищені під Авдіївкою за останні 24 години? 451. Усе це завдяки Збройним силам України, які роблять все можливе, щоб захистити світ. Кожного дня. Водночас Україна щодня платить ціну через зволікання з постачанням озброєння, зволікання з постачанням високотехнологічного озброєння, зволікання із санкціями. Сотні цивільних, сотні військових. Ось ціна. Та разом з тим, я хочу донести меседж, що Україна бореться не через те, що Путін прийшов за Донбасом, не за Запоріжжям, Херсоном і навіть не за Києвом. Звідки я це знаю? Від Путіна. На початку війни президент Байден, прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини і президент Франції провели переговори із Путіним. Вони намагалися переконати його не починати війну. Ви пам'ятаєте, що відповів Путін? Відповідей було декілька. Перше, ми не почнемо війну, я гарантую. І що ж це означає? Будь ласка, не довіряйте Путіну, жодному його слову. Він агент КДБ, він ніколи не говорить правду. Друге, давайте вести перемовини з Путіним. Путін сказав, добре. Але ось вам мій ультиматум. Перше, НАТО повинно повернутись назад до кордонів 1997 року.